давайте не забувати прив'язку угорців до росіян. На жаль, на сьогодні вони грають на руку російському агресору, підігрують йому, і Європейська комісія поки що досить лояльно до цього ставиться. Думаю, зрештою, Європейський Союз повинен поставити питання Рубо і не йти на, знаєте, на компроміси з Орбаном. Більше того, скажу вам ще одну інформацію. Вчора на засіданні Європейської ради багато лідерів навіть відмовлялися тиснути руку Орбану за те, що він мав зустріч у Китаї з Путіним. І багато країн висловлювали свої претензії до поведінки Орбана. Тому я йому фактично вони влаштували холодний душ.